Повідомлення про те, що у полі горить гвинтокрил, надійшло до рятувальників о 5:46. Знадобилося близько півгодини, щоб повністю загасити полум'я. Пожежа, яка становила 6 метрів квадратні, вогнеборцями о 6:15 була локалізована, то о 6:35 ліквідована. Гвинтокрил розбився неподалік від проїжджої частини. Всередині тіла двох чоловіків – штурмана та пілота. Поліцейські огородили територію площу 50 на 50 метрів обмежувальною стрічкою. Навколо розкидані шматки вертольоту. Поліцейські оглянули територію. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Це порушення правил повітряних польотів. Першочергово оглянули місце пригоди. Наразі до цих пір працює слідчі на місці пригоди. Відпрацювали експерти-криміналісти. І, в принципі, поки що складаються відповідні процесуальні документи. На місце аварії приїхали представники Державної авіаційної служби України. Інспектор з авіаційного нагляду розповів, що це вертоліт української авіакомпанії, який виконував переліт з Одеської області. У Миколаєві гвинтокрил в ніч з 16 на 17 липня зробив зупинку у полі на ночівлю. Далі мав летіти на Херсонщину. 2 години 20 хвилин по UTC дав зліт. І, як мені відомо, рух, Украрух повідомив, в 2:27 через 7 хвилин уже МЧС отримала повідомлення, що упав, горить. Все, далі буде Національна комісія розбиратися. Інспектор оглянув територію аварії. На різній відстані одна від одної лежать деталі вертольоту. Зокрема, лопаті, особисті речі пілотів. Падаючи, вертоліт зачепив та зрізав верхівку тополі. Двигуни були справні, каже Віктор Таранець. Я вижу, що топливо в нього було. Двигатель працював, оба двигателі. Не знаю, один-два, але працював. Чому він впав і зачепив ось це дерево? Ну, теж не мог. Посмотрите направо, посмотрите налево. Мільйон на мільйон. Все відкрито. Він не мог сюди. Льотчик не може просто-напросто влетіти в дерево. Понимаете? Поэтому, ну, предварительно, не знаю. Може, йому плохо стало. Може бути щось з управлінням, може щось за ним железом. Все, пока. Олександр Кривенко з онуком 16 липня їхали з Миколаєва у напрямку села Зайве, коли побачили полі гвинтокрил. Зупинилися, щоб подивитися поближче. Помітили на вертольоті вм'ятину. Лестниця лежала тільки на землі. Я подумав, що то вона... Ні, кабіна низька, можна і так залізти. А лестниця щось лежала. Можливо, вони лазили туди, вище, туди. Тому що якась вм'ятина була на цьому. Вище вихлопна стоїть, смотрю, дві труби. І там вм'ятина якась. Мало ли, що це повреждення, мабуть, давнішнє. Гвинтокрил впав у полі, яке належить фермерам Костянтинівської об'єднаної територіальної громади. Ще нещодавно воно було засіяне ячменем, що могло призвести до більшої пожежі, говорить заступник сільського голови Олександр Гриценко. Про те, що у їхніх полях перебуває гвинтокрил, у громаді не знали. Жодне підприємство, яке знаходиться на території нашої громади, і так відомо, чи знаходиться поляна в одеських підприємств, договір заключений не був, роботи вони тут не проводили. Жодної роботи на території Константинівської громади даної гвинтокрил не проводив. Ніхто нас не повідомляв, як стало щиток, відомо, що він тут ночував. Загиблим 42 та 47 років. Пілот з Харкова, штурман з Дніпра. Директор «Меридіан Авіаагро» Андрій Міняєво телефоном розповів, що пілоти зарекомендували себе як досвідчені спеціалісти і мають всі необхідні сертифікати. Давно працюють, мають і вертольот, і ребята, і компанія мають всі сертифікати, мають всі документи. Вертольот мав льотну годність, повністю був ісправен. Що случилось, не знаю. Розслідуванням аварії займатиметься Національне бюро з розслідування авіаційних інцидентів з цивільними повітряними суднами. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.